Пане президенте, чи правда ж доброго дня Радіо Свобода, що ви ведете переговори з Тігіпком щодо посади для нього в уряді? Тому що різні медіа про це пишуть. От як спростуйте або підтвердіть. Я дійсно з багатьма зараз людьми. А от з Тігіпком? Веду співбесіди із паном Тігіпком, я теж зустрічався. Це правда. Добре, дякую. Я скільки себе пам'ятаю, мене звільняють. Тому я звик до таких питань. Ще раз, уряд працює в нормальному, звичному режимі. Кожен день ми наступаємо на хвіст якісь корупційні лавочці. Вон сьогодні говорили з хлопцями з земельного кадастру. Вони там революцію готують на наступному тижні. Тому для мене звично вже якби поява подібної інформації в засобах масової інформації. Ні, ніяких заяв я, ясно, не писав з президентом відповідних тем. Не обговорював. Пана Сергія Тігіпка я дійсно бачив, я з ним зустрічався, як і з багатьма іншими. Насправді, я за останній місяць десь подивився близько 20 осіб. Нам дійсно потрібно якби там підсилення радниками, можливо, на якусь посаду в уряді, людьми, які дуже добре розуміють, що таке промисловість. Тому спілкування в мене було дуже багато з дуже багато різними людьми. Але ну якби більше мені тут коментувати немає чого. Почитаємо, що буду писати засоби масової інформації далі. Мені самому цікаво.